дивно-дивно, а все-таки не знайшов свого щастя. Бою на кладовищі, позав я до покійника. Їм то ні печаління, ні воздихання, як співають дяки, лежать собі і ні в чим не думають. А ти, братче, ходи собі, думай та гадай, та нічого не вигадай. Обіцяла ще Юляна після обід вийти. Ти дожду, як не збрешена. Що їй скажу? Що я вигадаю? Нічого. Посумуємо, поплачемо, та й тільки. А ввечері Гаспицьке стисько буде хусткою випалятися. Так и походил по свету.
Все не з простого, той що дознає. Так ти любиш його? Ні, соромно сказати. Адже ви знаєте. Ну, а он тебе любить. О, про його скажу. Він мене любить так, що й сказати не можна. Каже, що краще мене немає ні між селянами, ні між городянами. Я б і вам сказала про те, як я його люблю. Так не годиться про це розказувати. Я тільки матері сказала, що люблю його дуже-дуже. І що краще його нема у всіх парах. А вам чого не скажу? Так, якого чорта матушка не дивиться-то? Каже, що крипок. Боїться, щоб мене Оксиніна вийшла. Так що ж в тому, що крипок? Це в Оксиніна Боріна життю довгує крипака. Ну, що мене в солдати отдали, то по наговоркам приказчика. Та й походив по світу, і навідався. Чоловіком став, та й горюшки мені мало став. Постарайтеся, дядюшка, кінь така дзюбинка, ходім до шкуратів, не дайте нам пропасти. Ні, всього не можу зробити. Обіцяв Павлу Кандзюбе йти за рушниками должен сповнити. А одначе, на свадані буду повіру брехати і все діло бром пальця зверну. А завтра прийду і буду атакувати стару шкурату. Я знаю, в ній вся сила. А коли що, то й нагорний вонізий попоштує. Тотчас здасться і наліво кругом. І вже до завтра. Краще б сьогодні, пожалуйста, дядюшка. Адже мати дома? Немає. Пішла до різниці, я би вечерів покупати. Та я ж кажу, що краще б сьогодні, поговорили, або може б і відчитали її від списка. А то як подають рушники, ти побоїться відступати, щоб не платити Кандзюбі без щастя за нарувати. О, та я ж вас тачку. Ні, ну сьогодні ніяк не можу. Я присяжний чоловік. Давав слово должен сповнити. А завтра двоє діло. А зорі посмотрим, що кому присниться, а ось... До завтра? Може мене завтра на столі побачите? Як тільки задумає Коляна читає хустку, то мстицькою, так мене аж трясти й трусить. Дедушки, дедушки, жалко мені вас, а по другой мові, не тільки світу животу. Я теж так думав, що тільки його є. А как пошел по свету, так батюшки, какой свет большой. Так вот, аж, теперь я пойду искать приятеля на свадьбу. А ты через час места дожидай меня на Лопатском мосту. Я тебе другой пароль скажу. А ти чого тут стоїш? Пробишока з моєї дівчинця говорить? Я до Уляни прийшов. Так, до Уляни він прийшов. Цурдну тобі, не займай мене, а то побачиш, що я тобі зроблю. А що ти мені зробиш? Не займай мене, а то закричу, як прошлий раз, жадуча тільки. Цурдурня та масла грудка. Я тобі кажу, не в'яжись до людей, я тебе не займаю. А я тобі кажу, я не в'яжуся ні до кого. Чи ти в'яжешся до Уляни? Не твоя вона вже. Та не в'яжуся я до неї. Фух, мене дочко це послав, і ти сватиться. Та я ж, голубчико, я ж і радий би не сватиться. Ну, куди ж ти проти батька підеш? Вона каже, краще із мозду та воду. Та дарма. Вона каже, краще і світу не бачити. Та дарма. Вона каже, краще і куди пропаща з тобою. Дарма. Дарма. Що ти будеш з цим дурним робити? Все своє то вже. Дарма, дарма. Чому я кажу, все одно дарма. Степане, голубчику, ну ще ласкою тебе прошу. Ну відкинься від Уляни, не задай її віку. Дай їй з іншими пожити. Ой, та я ж тобі кажу, не можу. Ну, бай.
не хоче за тебе. А я вже скрізь ходив свататися. Ходили й за Харків, і за Гіківку. І там і тільки не були. Поганенька хата була. Скрізь заходили. Ніде їх взяти. Вони наче всі затялися. За дурних не хочуть, а за розумних хочуть піти. Чого ж вони за таку борубка та не йдуть? А таке? Кажуть, що дурний. Та нічого, хоч дурний кажу. От як будуть за розумного, за розумних ходити, що ж тоді дурним буде, брат? Не буде дурним. Так і йося та тим за табами будеш, що ти дурний, і у вічі тобі це кажу. Цю на твою голову, а мати каже, що ти підеш за мене. Ой. Так казали за харківці, та ще й за лубинці. Так слухай, купці так не кажуть. А де хіба купці знають? Ой, знають. Ти не повірив. Оце послав мене батько. Сходи, сину, на базар. Я пішов. Пішов та заблудився. Та й ходив поміж кварталами. Ходю. А тут мене шаспа того мкося, шаспа, я в другу сторону, а він мене в другу. Та я ходив там в магазин, в лавку заскочив. А там я вже братику надивився, як вони таке дурять. А чим же ж вони дурять? Чи? О, заходить пані в лавку, стараться повитимся. Отакий бриль, отакий, на голові, хоч горобців лякає. Наділа хусточку, що вся просвічується. Там нема на що дивитися. І купляє. То купить свитку. А свитка така дірява, що й на онуче не годиться. І така ходить довольна. Купила вона плату. Та бодай би їм було вже. Дали мені вони поясок дали, шапку дали. Та лише чоботи. Сказали, щоб уже йшов отсюди і не вертався. Годі тобі знець. Тебе й до вечора не переслухай. Так слухай. Казав, прохав тебе ласкою, не відкидаєшся. Так слухай. От нас двоє, Юліана третя. А я маленький четвертий. Ні, нас двоє, Юліана третя. Тільки помираєш в рушники, так знай. Тільки тобі на світі жити. А я за рушника вкопити, а там ти мене не достанеш. Я й там знайду, задушу. Стой! Рятуйте! А куди до того, мандрі? Вероніка, слишай, майже до Богу, не пущу. Та мені є діло до чоловіка, ну що все таке? Ну так, припало діло, так пішов кийте. Ну так винесеш, хай що? Не винесу, бо після підете на волю, і потім від матері достанеш. Та винесеш. От так, усе на волю. Винесете йому жопу, ну ти вже бачиш, кортить йому. Не буду тебе слухати, бо не буду твоєю жінкою. Старий, а скажи, старий. Буде вона моєю жінкою чи не буде? Хе, я б тобі щось сказав, та тільки ж тутечка не можна. Ось, ходім зі мною, прогуляємося аж ген туди, на лісну голову. Та що я там забувся, не хочу я туди. А чого ж в тебе є? А, повна кишеня, батько дав на сватання. Так візьми його, поведи на волю, та й постарчі твердину. Він подобрішає і дочку пристилує. Ходім зятю за лісом. Там новенький є шино, горілочка лепська, шинкарочка хреська. Пей горілку, подивися, щоб на мене не дивися. Там горілка є і піло, і шинкарка чорнобриво, шинкарочка поцілує. Дядюшка став не ту сторону планети. Це забагато. От якби я паном був, я б украв би тебе і вже не б по панці. А
потім би й покинув мене, як паніру. Не говори так. Хоч би я паном над панами був, хоч офіцером над офіцерами, все одно тебе по дну любив. Хоч мені одягу на весь очі, або пару болів, нічого мені не потрібно, крім пляпа одну бій. Спасибі тобі, мій Олексійчик, що так не любиш. Та й Льош не бачиш тебе. Якби за мене сходився не то, що з дитьку, а хоч би і сам хватольник, та справив мені боя в юбку, та каламайку з підніцю, щоб твої запостили, то от би плюнула б йому межилич, а пішло б за тебе. Нехай іде, ще буду ласкою її прохати. Чи це тобі, дівко, звичайно, серед білого дня з парубком стояти? Чи не могли вечора дізнатися? Стоять, як верства людям, усім на очі. Що тобі скажуть? Та й тобі, Олексію, тут нема чого паньки м'яти. Уже вона прозватана, відрізана скидка. Іди обдури кого іншого. Ні, пані Маша, нікого я не обдурюю, не моя це натура. Пожалійте мене, сироту. Батька в мене немає, а мати стараніла нікому й доглянути. У лісі поглядала та й господарювала, а я був би на заробітках. А ви б до нас перебралися, знайшли куток і хліба шматок. Худого слова від мене не почули, тільки віддайте за мене гляну. Олексійчику, ну я ж тебе люблю як ріднесенько, ну ти ж зрозумій, ну ти ж собі далеко крипав. А в кальцюме, та в нього ж худова дубіця. Ну ти ж розумієш, він хоч дурний, то таки ж багатий. Як подумай, що комусь залишиться на своїй дитині. Та не хай би вона у волі пожила та в хороші походила. Ні, Олексій, не буде цього. Та яка це не буля? Це ви давно по селах ходили, та й не знаєте, як добра за панське. Казані дівчата шибрикують одна попередовне. Та в село за панське. Ой, Олексій, чула я. Та чула я вже таке, да, ідуть і наші міщани за тих селян, і в панстві живуть. Я це добре. Ну, Олексій ж, подумай, ви ж не так удома, Кандзюбина, ой. І там же ні свекрухи нема, нікого ж сама буде господини. І Олексій, знаєш, ти розійдися з нею, розійдися, розбіжіться, і будь-як буде. А ти приходь на весілля, ну ніби нічого у вас не було. Олексій, одягся, я тебе прошу. Ні, пані Матко, щоб я прийшов на весілля, ти мене такими речами говорячи шиною та серце. Не можу з собою совладати, бо любов як сон, ні за їси, ні за п'єш, коли кого нападе. Коли немає вас жалю, піду до свого барина, нехай забирає солдат. Тоді, мамо, тільки ти мене і бачила. Годі, годі, улясь, годі, дитино, не край мені серце. Ну, давай. Уже треба збиратися, старостинську муркою. Пішли. Тривай, пані Марчо, поки Уляну не гріб називати своєю. Дозвольте попрощатися. Улясь, сонечко, бачить Бог, як надривається моє серце. Не можу розповісти тобі, як тяжко мені на душі. Прощай, моя зіронько. Чоловік. А по правді хто він? Стецько. О, чого таке я? Оце зайшов. Дай би йому давалося. Завів мене чуть не за край світу. О, ото було тоді сватання. Щоб не прийшов, кому б рушники в'язали? Щоб оце пішов не в Харков, а в Заїківку. Ой, ще ж не додому, так далеко швендяти ж. Ще з тим дурним нічого не зробиш. За славу я таки вернувся. Ти чи вернувся? І дати кисло тест. Ой, та щас би він би той тест. Як пішли ми з ним,
Ідемо та йдемо. Зразу ж нічого. А тоді він почав бігти. А я вже трохи не спав. А тоді він почав бігти. А я вже не спав. Та я йому взяв хвальці гроші та кинув. Та й виб'яв чоловік. А я вже все, назад вертався. Та він заблудився трохи. Хух, пішов. Оце додому прийшов, йду. Не знаю, коли я прийду. Іду до свого дядька барина, нехай учить пуштри. Не хочу ніякої поради. Так, стецю. Оце вже ми відпочив. Та нам, мабуть, пора йти додому, бо батько, мабуть, гнівається. Сватиться ж, треба йти. Мабуть, буду йти додому, одіну чоботи з підковами. Лапчарбак з дитиночкою. Гарно. Та буду, мабуть, сватитися. О, а дорога ще ж не близька. Так вже ж далеко йти.